Пригожин знайшовся у трусах. Про сумне майбутнє ватажка вагнерівців, пов'язане із їжею та очікуване від'ємно живим статусом, говорить президент США Джо Байден. А ось щодо російських генералів та вищих офіцерів, які ризикнули підтримати Вагнер, не чути нічого. І у Путіна є навіть відповідь чому. А тому, що, виявляється, самого Вагнера ніколи і не існувало. Про нове інтерв'ю Буданова і про невідомі дрони, які прилітають за кілька кілометрів від російських атомних станцій. А ще про сотню буцімто знищених леопардів і про сумний танк окупантів, який із мангалом намагався поїхати на шашлики в українську лісосмугу. Події 506-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Міфічний хлопчик у трусиках зі Слов'янська. Підріс і знайшовся в Білорусі. У телеграм-каналах з'явилася чи не перша світлина Євгена Пригожина після вагнерівського заколоту 24 червня. І ця світлина у вкрай несподіваному ракурсі. Моніторингова група «Білоруський гаюн» зауважила, що фото, ймовірно, зроблено кілька днів тому на території наметового містечка в Осиповичах. І поки білоруська влада розповідає, що вагнерів вже тренують їхню тероборону, доля ватажка залишається невідомою. Але її можливий розвиток передбачає особисто президент США. Радить колишньому путінському кухарю уважно стежити за власною кухнею. Та Бог його знає, що він може зробити. Ми навіть не знаємо, де він перебуває і в якій ситуації. Але я б на його місці був обережним із тим, що я їм. Я б ретельно вивчав, що мені пропонують. На обід. А поки Пригожин ще не скуштував новічка, у Кремля є нові ідеї. Наприклад, удавати, що найманців із Вагнера ніколи й не було. Путін раптово згадав, що у Росії відсутній закон про приватні військові компанії. Тож і вагнерівців теж не існує. Принаймні, юридично. І єдиний шлях для легалізації – це запис до лав російського міністерства нападу. Щоби тримати найманців під контролем, навіть знайшли одного з вагнерівців. Вагнерівських командирів Андрія Трошева з позивним «Сідой». Заяви Путіна зачепили навіть окупантів-пропагандистів. Ну просто от пораскиньте головою і вспомніть всіх дідушок 70 лет, яких ви знаєте. Мені кажеться, так или іначе, вони їбалися від житті. От. А ось високих чинів, які могли підтримати Пригожина, московитам доводиться ховати подалі. Джерела The Wall Street Journal зазначають, що після походу вагнерівців на Москву в Росії затримали щонайменше 13 військових найвищого рангу. Зокрема, і генерала Суровікіна, якого ніхто не бачив уже 3 тижні. Ще багатьох керівників відсторонили від виконання обов'язків, звільнили або ж тримають у катівнях. Цю ситуацію досить однозначно оцінює керівник українського ГУР. Російська Федерація чітко усвідомила, що все ж таки вона вже критично наблизилась до ситуації, коли може розпочатись внутрішній конфлікт тире громадянська війна. Це перше. Друге, вона, історія з Пригожиним, вона була як індикатор. Вона полярно розділила російське суспільство. В інтерв'ю агенції Reuters Буданов зауважив, що українська розвідка детально передбачає більшість дій ворога, адже має джерела у найвищих кабінетах Кремля, і найближче оточення Путіна – не виняток. А ще керівник ГУР розповідав про ліквідацію росіян, відповідальних за війну в Україні, і порівнював українських розвідників та ізраїльський Моссад. А порівняння з Моссадом – усіх свої підходи, свої методи. Якщо ви питаєте про сторону того, що Моссад відомим тим, що знищував ворогів своєї держави, то ми це як робили, так і будемо продовжувати. Нам не потрібно щось створювати, бо це і так існує. Нещодавно Росія скавчала про атаку ракетою, яка сталася за 70 кілометрів від Смоленської АЕС. Тоді екс-президент-замінник Медведєв традиційно в історичній формі вимагав ядерного апокаліпсиса у відповідь та ударів по європейських атомних станціях. Але коли невідомий дрон прилітає лише за кілька кілометрів від Курської АЕС та цілить будівлю ФСБ у місті Курчатов, нетвереза реакція чомусь запізнюється. Край неспокійна ніч для росіян. Про прильоти дронів повідомляють не лише з Курської області, а й з Воронежу, де розташований військовий аеродром.
ты? Положи на. Кто ты тут? Все просто лежит. В повестке дня несколько вопросов. Первый – это дополнительные меры защиты критически важных объектов. Давайте начнем работать. І робота вечірньої каски для найдурніших московитів не припиняється. Путін знову роздає експертні коментарі і звітує про знищені леопарди у більшій кількості, ніж узагалі отримали ЗСУ. Вчорашній вечір танків тільки з 4 вивів уничтожено 311 єдиниць. Із них значительна частина, я думаю, що одна треть, як мінімум, це западного производства, в тому числі леопарди. Непогані дані, якщо вірити російській пропаганді, як із відео, яке розлетілося у соцмережах. Окупанти вихвалялися, що знищили на запорізькому напрямку черговий німецький танк. Але якщо знайти інше відео, зняте українським дроном, то можна побачити, що танк, швидше за все, навіть не німецький, та й обладнаний спеціальним мінним тралом. А після ефективного розмінування території спокійно продовжує рух далі. На відміну від російських танків, які аж так полюбили наварені на башту решітки-мангали, що із запальним вогником тікають із поля бою кудись подалі. Мабуть, у пошуках шашлика з російського окупанта. Там нет никого, ні. Посадку в нашу заходить. Слушай, надо залазить, глушить його. Куда залазить? Там багаж жидем, Цих порад окупантів точно не дослухалися інші окупанти. Короткий шлях від екіпажу «Граду» до поховання купки попелу в лісі, під горілку з горла та традиційне матюча інших московитів у бік власного командування. І от так от ребят похороним, які додому не доїжджають. Екіпаж згорів повністю в граді. От, зніми, братан, от, труба від «Града». То, що залишилось від «Града». От так от, як... Це задолбай, командиров, на... Это все, что осталось от ребят. Я сделал вовремя все. Не сделали ни координатов, ни цели. Пацаны сидели в машинах и ждали цели. И просто в их, и они сгорели. Але що ж передує цій лісовій магії та спаленим російським РСЗВ? Це добре знають Збройні сили України. Прогноз погоди на півдні для загарбників стабільний. Очікується спека. Ймовірно, з осадами у вигляді високоточної української артилерії. Олексій Пасак, 5 канал.